80% своїх прибутків українці витрачають на їжу та комуналку. Такі дані Державної служби статистики. Зокрема, 8% йде на цигарки, алкоголь та наркотики. Трохи менше 1% – на освіту. А на що ж витрачаються дніпряни? Дізнаємось просто зараз. На водку. Вживаєте алкоголь? Вживаю. Хваті. Дорогий алкоголь, так? Так. Наверно, більше всього трачу на обучення дітей. Ви навчаєте дітей? А де навчаєте? Один в Горном, другий в школі. У школі теж освіта платна? Ні, ну там кружки, там вот это продленки, это все оплачивается. Ще на що найбільше витрачається у сім'ї вашій? Ну, комуналка. Комуналка. Просто зараз, якщо отопительний сезон, ви ж розумієте, що це частний дом, це отаплюється не менше 3-4 тисяч. Комунальні платежі, їжа, транспортні послуги, освіта. Когось навчаєте чи самі навчаєте? Так, мене навчається син. Де навчається? Будівельна академія. Освіта платна, так? Ну, так. Ну, контракт. Не платно мається на увазі. Є бюджет, є контракт. Їду, мабуть, скоріше все. Чому так? Тому що така життя, мабуть. Їжа дорога? Да, їжа дорога. Ну, і на комуналку, відповідно. На одяг? На одяг менше всього. На якісь розваги, якісь цікавинки? Це теж подалі. Подорожуєте? Ні. Ніде не були влітку? Ні, не вийшло ніде. На комуналку, на їду і на проїзд. Їда, образування, путешествия. А освіта – це саме за що? Освіта, ну, це изучение іноземних язиків. Ну, і в ребенка ми вкладываем деньги. Там балет, таке. Тобто на розвиток дитини? На розвиток дитини, на свій розвиток. Англійську вас хто вивчає? Англійський, і донька, і я. І в себе, тобто в свою освіту вкладаєте. Чи залишаються на якісь витребеньки? Витребенька, як же? А що це саме? На що витрачаєте гроші? Ну, наприклад, на якісь вкусності, по ідеї, на якісь виставки. На що ми ще тратимо на витребеньки? Ну, на ігрушки. Іграшки для дітей. У вас діти маленькі? Так. Скільки приблизно ви витрачаєте на іграшки? Ну, не так багато. Тому що ми купуємо їх не в цьому місті і навіть не в цій країні. Замовляєте за кордон? Так, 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 так. Там дешевше? Набагато. Ще на що витрачаєте? Одяг. На їду. Ще на що? На одяг. За комунальні послуги? За комунальні послуги, за проїзд.